тарифи будуть встановити на централізоване водопостачання. 5 гривень 69 копійок за 1 кубічний метр без податку на додану вартість. На централізоване водовідведення. Споживачам, які є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 3 гривні 28 копійок. Споживачам, які не є суб'єктами господарювання у сфері централізованого водовідведення, 7 гривні 51 копійку. На послуги централізованого постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем 5 гривень 90 копійок. І на послуги централізованого водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 7 гривень 78 копійок. Протягом року ми мали досить суттєвий ріст електроенергії. Для порівняння, якщо в січні електроенергія коштувала 2 гривні 64 копійки, то вже в листопаді вона коштує 2 гривні 89 копійок. І зважаючи на те, що ми не встигали за таким різким ростом тарифів на електроенергію, а в структурі нашої собівартості електроенергія займає, ну, напевно, одну з найбільших статей видатків, понад 40%, відповідно, ми маємо суттєвий приріст заборгованості за електроенергію в поточному році. Якщо на початок року в нас була переплата за постачання електроенергії майже 1,5 мільйона, то вже на 1 грудня 2018 року ми маємо 15 мільйонів заборгованості. Національна комісія в встановленому порядку розглядає наші розрахунки, після того приймаються певні рішення щодо затвердження чи незатвердження тарифів в такому розмірі. Відповідно, процедура передбачає 2 тури. Перший тур ми вже проходили, попередньо захистили наші розрахунки і, відповідно, підготовлений проєкт рішення, який вже остаточно сьогодні нами обговорюється. І після цього Національна комісія буде приймати кінцеве рішення щодо коригування тарифів.